залишилося, але колеги наші з кафедри управління соціокультурною діяльністю просять 3 хвилинки часу. Просто так, загальна інформація. Будь ласка, Василь Васильович, як завідувач кафедри. Всім доброго дня, вельми шановне товариство. Дякую організаторам, що ви мене запросили на даний захід. Я не міг собі дозволити не приїхати на свою батьківщину, бо я народився у родині міста Долин. А тепер так склалися мої обставини, а мама в мене родом з вашої Лопинки. З Лопинки? А завтра буде з вашого дозволу на вашому виставі. Користуючись нагодою, передаю вітання від доктора історичних наук, професора, декана нашого факультету, Подокончого Володимира Степановича. А в нас новостворена кафедра на нашій факультеті. Це кафедра управління соціокультурною діяльністю, шоу-бізнесу та івент-менеджменту. Тобто ми приїхали сюди рекламувати свою кафедру і пропонувати свої послуги разом розвивати на нашій рідній Бойківщині креативну індустрію, тобто всі види туризму. І з вашого дозволу, щоб не затримувати міського голову, бо говорять, що в нього важлива нарада, то ми свою презентацію йому передамо, а ви зручний для себе час ознайомитися. У нас якраз сесія і одне з рішень, які ми маємо приймати, пов'язано із археологією, пов'язано із обласним конкурсом, тому треба і ті рішення приймати. Воно нерозривно пов'язано, скажімо, і ця конференція, і рішення, які зараз треба приймати на сесії. Спасибі. У зв'язку із завершенням нашої такої невеличкої конференції, хоча вже часу пройшло так 3 години, але здається, що це зовсім півгодини, десь часу дуже швидко. Це означає, що це доповіді були змістовні, цікаві і важливі. Бо, як правильно, пані Дар'я підняла таку цікаву тему, важливу, що традиційне весілля зараз обряди, звичаї весільні, вони пропадають і треба якимось чином нам реагувати, щоб вони десь там зберігалися в даний час і на майбутнє. Тому ми, я сподіваюся, що ми ще продовжимо в плані цьому на подальше. І варто, я думаю, з вашого дозволу, Іван Ярославович, підвести підсумок нашого такої невеличкої роботи, нашої конференції. Вона, в першу чергу, цікава, змістовна, важлива для нас усіх, тому що ми є східні бойки. Хоча там прозвучали від завідувача кафедри етнології і археології нашого Богдана Петровича, що це пропозиція, щоб назвати Галицька Бойківщина, вона є слушна така пропозиція. Звичайно, що ми це будемо відстоювати і з вашого дозволу, адже Долина – це вже фактично центр Східної Бойківщини, ми вже про це говорили, і тоді будемо думати, як робити далі. Але така практика, як сьогодні організувала Долинська міська рада в особі Івана Ярославовича, Мар'яни Володимирівни, Долинський краєзнавчий музей, пані Ксенія долучилася до цієї роботи. Нам дуже приємно університету, ректорату і деканату. Наш декан Микола Васильович, як уже ви чули, майже у кожній доповіді прозвучало це прізвище Кобутя. Людина, яка хотіла приїхати сюди, але за браком часу, як вже говорив наш завідувач, у нас зараз такий гарячий урожайний час, що це ми і так заледве відірвалися. Початок року, і ми мусимо це все запустити, цю машину, систему. І він передавав також вітання вам, вибачався, бо хотів дійсно брати участь. І ці його всі експедиції археологічно-етнографічні, і кожен населений пункт Східної Бойківщини він об'їхав, в тому числі у Врабові. Ми проводимо дослідження, і Богдан Петрович, і Микола Васильович Колутяк. Ми були вже неодноразово на Колибачі, на Хоромищах. Ця робота триває і далі, так що наша кафедра і кафедра соціокультурної діяльності, думаємо, що ми будемо допомагати вам, якщо у вас буде якийсь рух, якісь пропозиції, ми з радістю будемо співпрацювати. Дякую. Будь ласка, ще Олена Іванівна з кафедри соціокультурної діяльності, кілька хвилин. Дякую за перегляд.
запрошуватиму, шановне наше товариство. Дуже дякуємо, що запросили нас взяти участь у такому поважному міроприємстві. Так, дуже тезисно, коротенько. Кілька основних моментів, чим займається ж кафедра управління соціокультурною діяльністю шоу бізнесу та івент-менеджменту. Кафедра в нас відносно невелика, але всі фахівці, доценти, фахівці у різних сферах, це нам допомагає так з одної сторони різносторонньо, з іншої сторони абсолютно послідовно розробляти різні аспекти соціокультурної сфери, в тому числі на такому локальному, регіональному рівні. І наша спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності, вона спрямована на розробку проектної діяльності, власне, у регіонах, на розвиток різних івентів, розвиток туризму, розвиток пізнавального туризму, етнотуризму і так далі. Власне, дипломне проєктування спрямоване на оптимізацію використання ресурсного потенціалу різних ОТГ, на розвиток соціокультурної сфери кожної ОТГ. Ресурсів у нас багато. Ми сьогодні, оце, що ми слухали, це є дуже потужний такий ресурс, який, ну, на жаль, не так використовується, якби він міг використовуватися. Я завжди кажу студентам, що в Камбоджі десь там одна якась пагода, віднайшли її десь кимось збудовану десь в горах, або є якийсь міф, що там десь один з тисячних тих їхніх богів чи духів мав там якусь справу, присів відпочити. Значить, вони туди роблять вже таку потужну стежку і туди водять туристів. У нас міфів, легенд, казок, історико-культурної спадщини, інших ресурсів є просто маса, але ми недостатньою мірою тим гордимося, недостатньою мірою ми використовуємо для того, щоб показати це комусь, когось сюди привезти. Власне, наша кафедра займається тим, щоб це донести, пояснити і виховати тих фахівців, які, в принципі, будуть цим займатися. От це орієнтовні теми. Я вибрала буквально кілька таких от цьогорічних, які були в нас. Це державна політика у соціокультурній сфері, особливості реалізації в умовах проведення децентралізації влади, ефективне управління бібліотекою у сучасних умовах, управління комунікаційними процесами між посадовими особами органів місцевого управління та жителями територіальних громад, культурно-історична спадщина різних ОТГ. Тобто, дійсно, прикладна тематика, яка спрямована на пошук, виявлення і оптимізацію тих скарбів, які у нас існують. Назвочка далі. У нас є кілька, можна сказати, таких напрямків, які реалізовує кафедра під час своєї освітньої діяльності. Перше, це максимально можлива підтримка кожного з студентів, розвиток тих талантів, які існують. Тобто, чи це є вокальний талант, чи це є талант управлінця, ми все одно дамо їм дорогу, ми все одно будемо сприяти їхній максимальній самореалізації. У нас започаткований проєкт «Літературні зустрічі», підтримуємо творчих дітей, стараємося, щоб вони дотягалися до рівня Національної спілки письменників. Вокально-інструментальні заняття та концерти, також як і етно, так і сучасні, різні. Хореографічними здобутками ми також гордимося. Будь ласка, далі. От навіть міс Івано-Франківська, наша також дівчинка, внесок робимо у розвиток сучасної культури, співпрацюємо з різними діячами, робимо кавери на сучасні телепрограми, караоке на сонці, світське життя та інші аспекти. У нас функціонує школа лідера інформування професійних компетенцій майбутніх управлінців, тому що підкреслює наша спеціальність управлінська. І під моїм керівництвом створено єдиний в Західній Україні кабінет музею історії туризму та дозвілля Галичини, більше 300 експонатів. Всіх запрошуємо також відвідувати, коли будете десь в Івано-Франківську на нашій території. Дякуємо, запрошуємо всіх комунікувати з нами, запрошуємо всіх ваших дітей, онуків вчитися в нас, здобувати факт, який буде корисний у вас на місцях. Дякую.